Одним з провідних способів відпочинку досі залишається сімейна поїздка на море. Хтось обирає рідну країну та знайомі місця, інші ж хочуть поїхати за кордон. Туроператори розповіли про переваги відпустки з дітьми в іноземних країнах. Для відпочинку сім'ї з дітьми дуже багато готелів Турції, Єгипту, Греції, особливо готелі високого рівня, дуже часто предоставляють різні програми лояльності. І готелі такого рівня обычно делают достаточно часто программы такие, что ребенок до 12 лет при проживании с двумя родителями отдыхает бесплатно. Та перш ніж виїхати з дитиною за кордон, варто вивчити основні правила. Минулого року законодавство України трохи полегшило їх. Так, батьки, які сумлінно виконують свої обов'язки, можуть виїхати за кордон з дитиною на місяць. А от якщо перевищити цей строк, передбачені штрафи. За умисне порушення встановленого законодавством строку виїзду з дитиною за кордон, передбачена адміністративна відповідальність, яка полягає у накладенні адміністративного стягнення у вигляді штрафу розміром від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить суму від 1700 до 3400 гривень. До того ж, якщо на особу було накладено адміністративне стягнення за таке правопорушення, то до неї також застосовується обмеження щодо заборони виїзду з дитиною за кордон строком на один рік. Гарною альтернативою сімейній поїздці є дитячі табори. Сонце, активний відпочинок та спілкування з однолітками. Такий варіант проведення дитячого дозвілля припадає до душі багатьом батькам. Великою популярністю користується муніципальний табір «Діти Дніпра», що неподалік міста. Щоправда, потрапити туди непросто. Реєстрація закривається за лічені хвилини через велику кількість бажаючих. В цьому році ми на свій страх і ризик відкрились дуже рано, 27 мая, тому як тільки почали дитячі канікули, ми одразу ж розпахнули двері лагеря. Це було довольно-таки серйозний стрес, тому як у нас є вожатые педагоги. Вожатые – це чаще всего студенти, у которых есть еще свои экзамены, но тем не менее закрыли первую смену коллективами. То есть мы принимаем все возможные от нас, зависящие от нас меры для того, чтобы вместить большее количество детей. И в этом году рекордное количество – 14 заездов. 4200 человек принимает лагерь. Більшість мешканців Дніпра обирають сімейний відпочинок з дітьми та досить часто відправляють своїх чад і у дитячі табори. Ми вирішили запитати у дніпрян, наскільки вони довіряють такому виду відпочинку та чи готові передати свою дитину до рук вожатих. Коли немає можливості на морі, то дитячі лагеря – це дуже добре. Я вважаю, це колектив, включає дітей в колективі, спілкуватися. І цікаво для дітей, а для батьків – це спокійно бути на роботі. Є момент такий, немножечко, звісно, недовір'я якогось. Ну, в принципі, в основному такі от питання здоров'я дитини, питання, здоров'я. Розглядаємо, ну, мабуть, хоча б з наступного року, тому що у мене діти старшому 10 років, младшому 5, рано ще. Ну, мабуть, я просто боюсь. Це, мабуть, діло не в них, а в мені, тому що у нас ще такого опиту немає, ще не відправляю. У мене двоє дочок, старша в цьому році вирішила не їхати. В тому році їздила, і позапрошлом їздила. Маленька ще не готова, з наступного року буду. Довіряю. Також можна поєднати закордонний відпочинок з дитячим табором, відправивши дитину до іноземного місця відпочинку. Там малеча зможе не тільки весело провести час, спілкуючись з однолітками, а й покращити володіння іноземними мовами. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».